Друзі, всім привіт. Трошки про бомжів. Скажу наперед, Конституція США охороняє всіх людей, включаючи нелегалів і бомжів. Давайте глянемо відео, і в кінці я вам детально прокоментую. Відео про каліфорнійську Сомалію. Я так жартую, тому що коли я проїжджаю, ось там, бачите, стоять палатки. Там є кемп за залізною дорогою. Оцей кемп бомжів, бездомних. Бомжів, так? І по цій вулиці, бачите, сміття по обочинах, стоять машини. Це все бомжі. Я вибачаю за слово бомж, я знаю, є правильне українське слово. Ну, я користую слово бомж. І раз в місяць приїжджає служба, і вони прибирають. Так, вони прибирають оце все сміття після бомжів. А ви знаєте, що в бомжів є свої машини? Для вас дивно. Простий якийсь бомж без хатчинки в США має машину, так. І їх багато. Бомжі мають свої машини. Давайте глянемо, я вам покажу. Це просто, я не роблю ніякий монтаж відео, так прямо знімаю. Ми їдемо по дорозі, от дивіться, знову стоїть якась там лодка, стоїть машина. От там далі стоять трейлери, бачите, друзі, ось. Ось ходить людина, оце всі тут і бомжі. Кучкуються. Тепер справа подивимось. Ось стоять машини, бачите, оце всі машини бомжів. Я трошки так приторможу. Оце машини бомжів, вони собі зробили тут повністю кемп. Ось під мостом, виходить. І ось вони собі тут і живуть. До чого я веду? До чого я веду? Я зараз кажу. Ще раз покажу, що держава, дивіться, бомжи стоять, держава прибирає за ними. Ось, бачите, вони прибирають, все сміття за них викидують. І ось, а ці бомжи собі живуть. Так чому їх не можна вигнати звідси? Чого поліція не приїде, так? І візьме їх, вижене всіх звідси. Подивіться, скільки їх тут бомжів. І ось стоять, держава піклується за них. Держава за них піклується. Але чому не можна бомжів вигнати? Так, таке цікаве питання. Друзі, я вам скажу так. Конституція США забороняє забирати майно в людей без суда. Получається, що в очах закону люди однакові, так? Немає статусу бомж, мільйонер, президент, проста людина, начальник, підлеглий. Є житель США. Чи він громадянин, чи він нелегал, житель. Людина живе на землі США. Свобода, оце є свобода, друзі. Ось. Бомж охороняється законами Конституції. По закону поліція не може прийти і взяти цих бомжів, вигнати звідти. Тому що вони мають права. Так, вони мають права. І вони не можуть, вони собі захотіли, пішли там сіли. Ви бачили, да, оцей кемп. Йому потрібна допомога, набрав три цифри, 911, і за 3 хвилини приїхала швидка пожежна і завезла його в лікарню. Чи він має ковід, чи не має ковід, чи в нього передозировка, чи в нього серце схватило, нема різниці. В законах, в очах він є людина. І приїжджає пожежна швидка служба і бере людину в лікарню, завозить. Не тому, що він заплатить. Скоріше всього, ті бомжі ноль заплатять. За швидку. Річ в тому, що знову свобода, закони, які охороняють людей. Хочеш, не хочеш, я не можу взяти, як поліцейський, прийти в оцей кемп і вигнати їх. Мене цей бомж засудить. Найдеться юрист, який візьметься за моє діло, якщо я бомж, і засудить цього поліцейського і цей департамент. І цей бомж получить компенсацію, в грошову компенсацію. І йому ніхто не може сказати, що ти не получиш компенсацію.
Тим більше, бомжі 60% в Каліфорнії, в містам, бо я постійно на виклики, на такі виклики виїжджаю, 60% ментально хворі. І ще 60% вони, це їхній вибір. Він хоче бути бомжом. Його просто не заставиш кудись піти. Є місця, куди вони можуть піти переночувати, отримати їжу безкоштовно, тому подібне. Вони цими пільгами не хочуть користуватись. Що вони хочуть, це просто собі обкуритись, вколотись або набухатись і сидіти, щоб їх ніхто не трогав. Все. І вони, закон є свобода, розумієте? І закон охороняється. Для вас можна подумати, ой, американці, і ці мені кажуть, тупі американці. Ну, американці не є тупі. Якщо б американці були тупі, вони б були голі і босі і просили в держави грошей. Американці не є тупі. Американці є мудрі люди, тому що американці також є багато українців, мільйони українців. Якщо ви кажете, американці тупі, ви значить, українці називаєте також тупими. Тому, нікого не хочу ображати, але скажу одну річ. Свобода. Так, тут є свобода і бомж. В деяких випадках краще живе за людей в інших країнах. Ось десь так. Ще добавлю, що бомж коштує державі багато грошей, але держава піклується за них. Вони отримують пільги від держави, щомісяця їм приходить чек, зарплата. Так, держава платить бомжам, бо він не має роботи, не то, що він безробітний. Він приходить, заповняє документи і держава платить, як по-російськи таке слово пособія, я не знаю по-українськи. Пільги, не знаю, як воно перекладається, нема різниці. Ось. І вони отримують повністю все телефон, в них є гроші, так. Вони можуть зайти купити собі їжу, зайти в місця, де безкоштовно їжу дають, зайти в місця, де безкоштовно їх кормлять. І це не тільки державні засоби, а волонтерські засоби. В церквах є волонтерські групи, які кормлять бомжів, є різні організації, які цим займаються. І вони це роблять від щирого серця. Вони ось так заробляють гроші. Просять. Вони сидять. Ось, бачите, людина сидить з табличкою і просить гроші.